Спартак насправді та для чого йому потрібне було повстання. Валерій Бебек досліджує родовід славетного раба та приходить до вражаючих висновків. Історична правда в інтерпретації професора та реакція офіційної науки. Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Ми вже розібралися з справжньою історією Риму. Справжній Рим – це місто Візантії, яке було побудовано у 6 столітті до нашої ери. Цей час маленьке місто Рома було скромною провінцією Ромейської імперії. І в цьому зв'язку, шановні друзі, нам треба переглянути ситуацію, пов'язану з повстанням так званого гладіатора Спартака. Чому у раба в лапках Спартака було ім'я, яке збігається з ім'ям скіфських царів Боспора і Фракії? Про це дивіться далі. Аве Цезарю, ті, хто йдуть на смерть, вітають тебе. Заклик тих, хто виходив на арену, можливо, востаннє в житті. Запозичення у етрусків поховальні ритуали римляни у 2 столітті до нашої ери перетворили на захоплююче криваве видовище. Цицерон вважав, що такі ігри привчають войовничий народ до вбивства і готують його до війни. Стали перевіряти пределы фізичної виносливості чоловіка проти чоловіка. И были групповые бои, в том числе проверялась возможность одного человека противостоять некоторым людям. Но самое интересное в гладиаторских боях, это было тестирование возможностей человека против зверя. Займалися підготовкою всім відомі ланісти, тобто люди, які спеціально їздили по невільничих ринках, збирали найбільш фізично придатних людей для цієї справи, навчали їх протягом 2-3 років і потім, звичайно, заробляли на них гроші. Щодо гладіаторів, у суспільства було створено певний стереотип, вважає історик Андрій Пількевич. Так, основну масу бійців і справді складали раби, проте існували й такі, хто добровільно йшов на арену. Адже перемога давала багато переваг. Це і любов матрон жінок, які просто з арени могли кидати срібло, золото, різні дорогоцінності, безпосередньо гроші, римські монети, які ці в якості винагороди ці гладіатори збирали. Їхні доходи, ось особливо тих людей, які займалися цим професійно, добровільно, вони складалися із відсотків ставок на їхні бої. Вони складалися із подарунків численних шанувальників. І нарешті вони складалися із тих виплат, які, скажімо, надавали їм організатори ігор. Гладіаторів поділяли на декілька груп в залежності від зброї, яку вони використовували. Гладіаторами в стародавньому Римі називали професійних бійців-меченосців від слова «гладіус» – меч. За один успіх у двобої гладіатор отримав річну зарплату бійця-легіонера. Ці гладіатори поділялися на галів і фракійців. І справа тут не в національності, а в системі озброєнь. Гали мали на озброєнні спис, шолом і щит, а фракійці мали меч, шолом і круглий щит. Найвидатніший гладіатор Спартак заслужив найвищого рівня. Це був воїн, який зміг вижити в багатьох боях на арені і перейшов у ранг так званих наставників. Спартак був один із тих, хто віртуозно створював із бытових предметів бойове, почти бойове по ефективності оружия. Это, хто читав Спартака или перечитував, пам'ятає, що там описані сцени, коли против человека, вооруженного мечом, выходил человек, который вооружен рыбацкой сеткой и фактически гарпуном, трезубцем, которым гарпунит рыбу. Так вот, человек, который владел хорошо рыбацкой сеткой, вроде бытовым предметом, он всегда побеждал человека, который был вооружен настоящим римским, острым, мощным, прекрасно закаленным и заточенным мечом. Філософ і політолог Дмитро Видрін цікавиться історією зброї і говорить, що Спартак – швидше міфологізований образ. Проте Валерій Бебек має намір довести, що Спартак – це історична особистість, яка виконала певну місію. Про це дивіться далі. Кримське місто Керч, грецькі руїни якого приховують колишню велич міста Пантікапей. Засноване греками-переселенцями з малоазійського міста Мілет, Пантікапей досягає свого розквіту у 5-3 столітті до нашої ери. Саме на цих кримських просторах сформувалось Боспорське царство. В
феномен Боскурского сайта заключается в гармоничном сплаве, в гармоничном соединении и скифской, и сарматской, и эллинской культур. То есть это было всегда полиэтничное государство, не имевшее конфликтов на религиозных почвах. Цією античною державою з 438 до 107 року до нашої ери правила династія Спартакідів. Та чи має вона якесь відношення до Спартака? Валерій Михайлович вже підготував нову сенсацію. Цивілізаційний феномен елінізму традиційно пов'язують із завоюваннями Олександра Македонського, який начебто у такий специфічний військовий спосіб поширював елінську культуру в Європі і Азії. Олександр Македонський жив у 4 столітті до нашої ери, але ще за сотню років до нього існувала Боспорська держава, яку очолювала скіфська династія царів Спартакідів. Враховуючи, що прабатьком скіфів і спартанців був Геракл, не виключено, що Олександр Македонський міг бути родичем боспорських царів Спартакідів. На думку професора Бебека, цілком ймовірно, що до династії Спартакідів належав і керівник антиримського повстання, колишній гладіатор Спартак. Адже, переконує він, навіть кілька правителів Боспорської династії носили таке саме ім'я. Спартак і Спартакіди інколи плутають. Ще можете, знаєте, ще сюди додати Спарта, місто, держава. Тобто ці речі ніяк не пов'язані між собою абсолютно. Але Спартак був фракійцем, наголошує професор, а в історика Степана Наливайка професор знаходить тезу про те, що антична традиція пов'язує фракійців з балканськими рійцями, племенами, які населяли Кримський півострів. Та чи доводить цей факт кримське походження Спартака? Дані всі говорять, вказують дійсно на те, що він був фракійцем, не хоча і етнічно можливо, але ось за типом свого озброєння він виступав за фракійський тип гладіаторів. Повстання Спартака відбулося у 74-73 роках до нашої ери. Його військо за два роки виросло з 80 рабів до 100 тисяч воїнів. На думку професора Бебека, Спартак виконував свою історичну місію в тилу Римської імперії. Він мав розхитати основи ворожої держави, що на той час прагнула оволодіти землями Північного Причорномор'я. Насправді ця особа була, вона відіграла помітну роль в історії Римської імперії, але, ну скажімо, такого значення, якого намагається надати сучасна література, сучасне телебачення цьому образу, він, звичайно, не мав. Отримавши декілька перемог над римськими військовими, повстання Спартака врешті було придушене. Будучи непереможним гладіатором, цю битву він програв. Коли прийшли справжні війська з Іспанії, коли прийшов Помпей, то дійсно протистояти проти такої армії професійної було неможливо. Борець за права і свободи чи збірний образ, що особлює мужність та жагу справедливості? Чи був Спартак пов'язаний з нашими землями та чи мав особливу місію? Як би не було насправді, його образ продовжує надихати письменників, режисерів та дослідників. Цар гладіаторів Спартак загинув у бою, а його команду розіп'яли на хрестах. Але ім'я великого скіфа Спартака увійшло в історію поряд із подвигом 300 спартанців царя Леоніда. З вами був Валерій Бебек і програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. We'll be right back.